Інформування та діагностика – головна мета акції «Віч на віч». Захід приурочили до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначають з 1988 року. Головне, чого прагнуть – достовірно інформувати про ВІЛ та СНІД. І статистика свідчить, така освіта працює. За останні 5 років, звітують аналітики ООН, виявлених у світі випадків поменшало на 20%. Але тенденція в Україні відрізняється від загальносвітової. На сьогоднішній день в Україні регіон-лідер Дніпропетровська область, а також є ще промислові області, такі як Донецька. Є області, в яких найбільша кількість міграції, це пов'язано, мабуть, з цим. Одеська, Херсонська, Миколаївська, Київська область, місто Київ, також дуже зосереджена там ВІЛ-інфекція. Тому так склалося історично, мабуть, що саме ці області лідують на сьогодні в Україні. Фахівці зазначають, інфікуватися і навіть не знати про це може хто завгодно. ВІЛ давно поза групами ризику. На початку 2000-х основним шляхом зараження був ін'єкційний. Тепер це статевий контакт. Виявити ВІЛ позитивних і розпочати своєчасну терапію – вкрай важливо. Так як зараз працює програма зниження вреда, і такі є програми, які роздають шприци уязвимим групам, тобто спинам, потребителям ін'єкційних наркотиків. Тому зараз немножечко цей путь інфіцирування немножечко уменшився. Зараз увеличується половий путь зараження. Слідити за своїм здоров'ям, розуміти, що ВІЧ – це не грип, який перейти на ногах невозможно. Розрушення імунної системи при ВІЧ-інфекції відбувається, тому чим раніше все це діло виявити, тим проще і легше буде лікування. По-перше, треба застерігатися від ВІЛ-інфікування, використовувати бар'єрні засоби контрацепції. У нас є доконтактна профілактика, це одна таблетка один раз на день при ризикованій статевій поведінці. І так, звичайно, мінімум 2 рази на рік треба здавати тест на ВІЛ. Пані Ганна про свій ВІЛ-позитивний статус дізналася під час вагітності. Ніколи й на думку не спадало, каже тепер, що ця інфекція стане частиною її життя. Я попала, виходить, в лікарню скорої допомоги з нематочною беременністю. І це було в 2006 році, так я і узнала свій статус. Звісно, був двійний шок. Во-первых, я потеряла дитину і плюс така. На той момент адекватної підтримки я не отримала ні у медработників, ніхто мене не перенаправив ні в яку соціальну службу, тому я замкнулась в цьому, я не пішла ні лічитися далі. І привело це до того, що через 5 років я потрапила в тубдиспансер. Окрім експрес-тесту, охочі могли пройти флюорографію. Наслідком ВІЛ часто стає туберкульоз. Волонтерка Ірина Божко давно співпрацює із благодійними організаціями. Тест на ВІЛ здає регулярно, раз на 3 місяці. Кожен вважаючий себе чоловік має знати о своєму статусі. Тому я прохожу кожен 3 місяці тест на ВІЛ. І не тільки. Я хочу бути здоровою, беріть своє здоров'я. Здати аналіз на ВІЛ і СНІД у Дніпрі завжди можна в міському та обласному СНІД-центрах, а також в районних кабінетах довіри. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.